На проблеми з запуском електронного декларування відреагував прем'єр Володимир Гройсман. Він доручив Нацагентству з питань держслужби провести службову перевірку, щоб з'ясувати, хто призвідець з цих проблем, і ухвалити рішення, котрі допоможуть якнайшвидше виправити ситуацію. У Європейському Союзі розчаровані й занепокоєні запуском системи електронного декларування без необхідної сертифікації. Так сказано в заяві представництва ЄС в Україні. Система має дістати безпековий сертифікат якнайшвидше наполягають в Євросоюзі. Це забезпечить кримінальну відповідальність за неправдиві свідчення саме тому. Сертифікація найголовніша умова для боротьби з корупцією, наголосили у представництві раніше. І в організації Transparency International висловили занепокоєність, що без належної сертифікації чиновники зможуть приховувати реальні статки.